класна сумочка така. Ну, типу, як фіолетова. Ну, типу, як для окулярів, знаєш, зроблено. І мені ця сподобалася, коричнева. CK. Є ще такі, як Наталі. Кельвін білий, чорний. О, класний матеріал. Такий, як моя футболка Zara, жвачка, як я називаю. Дуже приємний. Він іде костюмом? Так, костюмчиком іде. Чорний і темно-темно-сірий. Приміряй. Там він іде із штанами ще плюс. Називається, заїхали в форум просто подивитися. Та я розумію, дуже класний матеріал. Йшли з Наталією в Зару, але тут на дівчачому взагалі кишить дівчатами. Всі все розбирають. Наталя каже, якісь, напевно, знижки. Всі вибирають тих тигриків чи леопардів. Йшли на дитяче, а потім ще на чоловіче. Надіюсь, на чоловічому не буде так багато людей, як там. Чуєш? Hello Kitty дитяча. The Rolling Stones є. Джинсик, їй треба точно таку от футболочку з Hello Kitty. Так як вона їх любить. Коротше, побачила Наталя костюм, який бачила на сайті. Можна його так купити. Але без Каролінки. 110-й, напевно. 110-й. Є ж такі от блузки. Футболочки з сердечками, тигрики. Звісно, дітей теж є тигрики, але такі фіолетові. Лосінки, ну, і зразу лосінки в той самий. Не тигрики, то якісь як квіти. Є ще лосінки з Hello Kitty. Сердечка на Каролінку. Полосатики, є червоний і такий ніжно-рожевий. Рюкзак Мікі. Тільки верх? А, і низ. Ось є прозорий Мікі Маус. І до нього ще, крім рюкзачка, є ще бананка Мікі. Дуже прозора. О, він там. А, вони ще пересипаються, ті бльостки. Десь то не всередині, а десь там так зроблено, щоб не можна було повмазуватися. Ще є такі от фіолетові квіточки бомбезні. Це, я так розумію, на довгий рукав. Так. Речі класні є. Дуже прикольне, але, як завжди, проблема тільки в розмірах. На Кароліну розміри чомусь завжди розбирають. Піжамки хлопчачі, дівчачі, як завжди, з Мікі. Тут є для Каролінки піжамки прикольні, нові. Трусики від Zara. Мені оці сподобалися з Мікі. Та, Міні Маус. Воф-воф. Портфельчики прикольні. Брат класний. Бачу, він вже закритий. І є відкритого типу, ну, прозорі. Stars. Zara взагалі все таке. Класне, особливо ще ці такі якісь для телефону чи навіть знаю, бананки прозорі. Мені подобаються оті водоромішки. Не можна зробити типу ортопедичні такі. Опа, дивись. Для хлопців. Діловий стиль. Коротше, Наталя мені запропонувала розовий костюмчик купити. А вона би собі купила розовий той в Страдіваріосі, що міряла. Є білий, сірий. Що, не хочеш чорний? Чорний? Чорний він буде обгоряти. Ну то що? То на зиму, зміни обгорить.
Зимою теж обгорить. Білий ще прикольний. І сіренький. Сіренький класний. От сірий самий прикольний. Вибирає мені більше, ніж я. Я не можу нічого собі вибрати. Наталя вже так. Це будеш міряти. Персикова футболочка. Курточка прикольна. Така коричнева. Є чорна, сіра і більш темніша сіра. Мої любимі футболочки приїжджали. От таку я чорну купляв минулий раз, а тепер з'явилися такі от зелененькі. Якась, не знаю, бронзова щось така, типу як вигорівши зразу. Це щось нічого таке прикольне. Коротше, вибрали ось такий от запах прикольний. Night Pur Home 3. Проте його немає в наявності так, щоб купити один. Є Night Home 2. Або брати Night Pur Collection, типу дві штуки. І тут в них є і друга, і третя, але мені друга не сильно подобається. А тройку я би собі купив, або замовляти на сайті, щоб вона була окремо. Класний запах. Так, жилетки. Жилетка прикольна, тільки вона така тонесенька. Треба вдягати під якийсь грубший светр. Що, прикольно? Є така чорна, синя і сіра. Добре. Там просто не хочемо йти, бо це от треш. Це от стільки от черги і чекати. Я щось не хочу футболки міряти. Ось так от. Тут ще є кишеньки. Нормально. Прикольно. Ти ще хочеш срібно приміряти? Сіреньку? Давай. Приміряв срібно, вона якась навіть, знаєш, до лиця ліпше підходить. Наталя вже засіяла, бо їй теж сподобалось. До рожевого. До рожевого. Тоді треба буде купляти в Зарі сет рожевий. Отак от виглядає. Чорно. А знаєш, чого чорно? Бо коли Кароліна завжди на ручки проситься, вона того все повимазує. Просто чорно, все, світло в тебе одягу нема. Футболка рожева. Преміум якість. Нормальна преміум якість? Зараз я порухаю. Ну, в принципі, наполовину преміум. Не така, як в мене, бач, тягнеться. Пішли в Resorvet, Наталя, вирішили, що тут щось пригледіти. Тут якось менше народу. Це типу Барбі стиль. Такий рожевий міні-топік. Білий і сірий. Ну, рожевий самий. Самий-самий. Мрія кожної дівчинки. Не кожен. Вся в камінцях. Повністю ті джинси. Тобто можна так лавку поцарапати або салон в машині. Через ті камінці. Особливо коло шкіряний салон в машині. Це от ідеальний подарунок для дружини. Цьогорічний тренд. Тигрики. Наталя вибирає щось таке потепліше. Ти можеш приміряти, не треба йти в роздягалку. Хочеш салатовий костюмчик? Такий от салатовий, і зразу штани до нього салатові є. Ну там злі рожеві, білі, такі темно-сірі. Я навіть замітив, мені така футболка сподобалась. Курточки продають ось такі от, як я кажу, куртка Роршаха. Наталі пропоную такий. Психоделічна курточка. Але вона, ну, прикольна. Куртка Роршаха. Не хоч? Ні. І що, як тобі? Прикольні. І ці прикольні. Хоча... Розумієш, це самий маленький розмір. Дитячий. Я дрищу. Нижче хіба дитячий відділ. Ну-ну. Білий костюм такий, нічого. Якраз доцію гуляти. На пісочниці. Теж матеріал нормальний, такий грубий-грубий. Бо там той був як жуючок. Не так, отут порухає. Я розумію, що він... А, тут ніжний. Це на щоб воно потім не сипалося. Еску кофту біло. Добре, зараз принесу. День примірок сьогодні. Де ти є? Забирай білий. Поки ми міряли в Resorvet жіночому, там у нас збиралася черга.
маленький лайфхак, їду на чоловічу. Може, тут нема черги, Наталя скоріше закупиться. Так, окулярчики в чоловічому мірю. Коротше, такі як мої ці дерев'яні, які тепер повністю чорні. Навіть ліпше видно, бо в тих такі лінзи були синюваті, а тут і такі чорні. Наступні ось такі от у нас дзеркальні. Не знаю, смішні, не смішні. Потім на монтажі подивлюся. Так, якісь нові футболочки привезли, і Наталі вони сподобалися. Ці такі от йдуть обманками, типу, як футболками. Оцей колір прикольний, оцей і сіренький. Давай купимо? Ну, треба приміряти. Ми тут і так вже два кульки закупили. Зелена ні, не подобається зелене. Приміряв те, що Наталя хотіла. Ніби там майку не заправив. Тобі сподобалось? Ні. Сподобалося мені щось не особо. Ну та шия така дуже вузька. Ледве голову пропхати. Та зачіску портить. Ж не зря з Кароліною барбершоп ходили. Так, приміряв білу сорочку, тому що, як подивився по гардеробу, у мене і білої сорочки немає. То в мене тільки залишилась ця чорна сорочка. Було ще дві сірі було, була біла, і була моя любима така темно-синя, теж брали в ресерведі. Якби вона зараз була в ресерведі, то я б її точно зразу купив, навіть не думаючи. Там і матеріал, і фасон, так її любив, але вона була сама кльова. Так, щоб ви розуміли, ми Вікторією Сікрет завітали. Такі прикольні роздягалки. Тут, кажуть, що й наливають. У нас прийшов час обмивати покупочки. Замовили маці, меню. І Наталя взяла рольчик. Але дивіться, яка вона щаслива. Вона нарешті знайшла те, що хотіла. Вона на сьомому небі від щастя. Так, взяли ми латешку, як завжди, колу. Тут макроспаковка. Це твій рол. Fish roll. Ocean Story. Так, діпи. Я взяв якусь штуку пробувати. Її ще не пробував. Ой, вона тут розлітається. Мак Кріспі. Кажуть, що вона гостра. Хто її в Мак Кріспі, напишіть. Гостра, не гостра. Все, в нас з Наталією барбекю. Кажуть, гостре. Я щось навіть не чую, щоб воно було гостре. Але смачне. Воно таке дуже-дуже хрустке.